Усім привіт! В ефірі програма про найгучніші події та тусовки «Двіж Париж». І сьогодні нас очікує щось дійсно грандіозне, адже ми завітали на свято музики, симфо-шоу та кінохітів, які виконуватиме оркестр Prime Orchestra. Ви ж, мабуть, чули про такий? Ну, а якщо ні, то ходімо швидше знайомитися! Перед початком пропоную розвідати, хто сьогодні прийшов на концерт, які очікування у глядачів і що хочуть почути. Є у вас улюблений саундтрек? Ну, мені багато подобається, але... А якийсь один, наприклад, з якогось фільму? «Титанік». Ну, я теж люблю. Поплачем там. Сподіваюсь, що воно буде. Ну, я надіюсь, тонути ми не будемо. Ми будемо сміятись під нього. Хорошо, так. Да. Чому ви вирішили сьогодні прийти взагалі на концерт такої музики, оркестрової? Ну, цікаво було почути виступ такої групи. Це по-перше, а по-друге, у мене був якби привід для цього. Який? У мене сьогодні чоловіка день народження. А, то це ви подарунок зробили йому чи собі? І собі. Загалом також. А хто був ініціатором? Ви? Звичайно. То його затащили, чи він теж цікавиться такою музикою? Ні, цікаво також. А які очікування? Звичайно, хочеться отримати масу задоволення. Дивилися трошки в інтернеті про цю групу, її виступи. І, ну, почали трошки дивитися і вирішили, що ні. Будемо закінчувати, будемо дивитися це вже на виступі. І, тому що емоції навіть по телебаченню, коли дивишся, також зашкалюють. Тобто ви вперше будете слухати? Так. А ще ми можемо привітати вашого чоловіка, так що отуди. Я хочу його і тут привітати. Ще раз вітаю тебе вкотре уже сьогодні з днем народження, тому що вітаю вже з 5-ї ранку. Дуже люблю тебе і з кожним роком ця любов тільки краще. Всього найкраще тобі. Дякую. Отак от єднає музика. Сьогоднішнє симфо-шоу присвячено кінохітам. Але за яким критерієм їх відбирали? Тому що мені не стільки все подобається, що здається за моїм смаком. Та що ж такого особливого буде в шоу? Давайте поцікавимося. А чому вибрали саме хіти, кінохіти, саундтреки? І чому на цьому заснований весь концерт? Ну, наш колектив взагалі схильний робити фірму, так скажемо. І тому, ну, вирішили показати, як ми можемо фірмено зробити саме кінохіти. Тим більше, ну, в нас вже в Україні є такі колективи, але ми все одно якось свій якийсь почерк зробили, мені так здається. Ну, не повторно це все. У нас збільшився оркестр, і я рахую, що ми зробили так саме по-нашому фірмено. Ви виконуєте кінохіти. Наприклад, якщо не подобається якась музика, от не заходить, як взагалі цілий оркестр виконує, а вам от не подобається, що з цим потрібно робити? Ну, у нас не було ще таких прецедентів, щоб щось зрителю не нравилось. А от вам конкретно грати щось не подобається? Ну, мені подобається все, що ми граємо, мені подобається вся наша програма і... Якщо мені не подобалось, я б, мабуть, не грав би. А не буває такого, що якась композиція от не заходить, не лежить душа? Ну, якби, я стараюсь мені акцентувати на цьому увагу. От, а є такі? І зробити так, що мені подобається. А є якісь секрети, як так зробити? Ну, може бути, це настрой, може бути, це щось таке. А вас завжди мучують питанням, я дивилась ваше інтерв'ю, що ви прям емоції віддаєте, а де потім їх берете назад? Як відновлюєте себе? По-разному. А секретики є? Не скажу секретики, зачем, щоб всі пользувались. Ну, на самом деле, я не тільки трачу емоції, но і лично я про себе, да, но я і получаю їх від зрителя. Дуже багато емоцій, коли в залі багато людей, вони ж точно так же діляться, як і ми з ними.
Поэтому у нас такой взаимообмен. А є, можете ще відкрити секрет? Якщо хтось лежає, от буває ж таке, ну, всі ми люди. Ну, да. А взагалі, як карають за це? Чи карають у вас? Взглядом. У нас все профессионалы, если даже где-то что-то у кого-то бывает, все правильно говорите, что мы не компьютер, мы люди. У нас люди очень ответственные, все очень переживают за какие-то свои, ну, даже если они происходят какие-то недочеты маленькие, да, у нас не надо уничтожать человека. Ну, тобто не карають? Ні. Нема плетки якось? Хотелось бы, но нет. Запрещены телесные наказания у нас, к сожалению. Тобто у вас есть такие какие-то? Ну, да, есть наклонности, да. Однозначно, у кожного колективу є свої підводні камені, яким би успішним він не був. А які секретики у оркестру? Піду розвідаю. Кажу, що робота музикантом, вона доволі така нестабільна. І сьогодні щось подобається, завтра не подобається. І ви творча людина. Як ви взагалі вирішили пов'язати своє життя з музикою? Да просто, наверное, природа взяла свое, проще всего сказать. Поэтому так вышло. Сначала, конечно, я направлял себя в другое русло, но потом волей случая получилось так, что я попал в музыкальную сферу и начал учиться в направлении музыки. Вот она вывела меня прямым путем в прайм-оркестр. Задоволені тим, що сталося так? Звісно. А ким би ви були, якби не були музикантом? Ким би я був? Юристом. Кажуть, що це дуже важко співати під супровід живої музики. Ви такий відважний і любите ризикувати? Ні, на самом деле, це неправдива інформація. З оркестром петь кайфово. Намного більше кайфово, ніж без оркестра, це 100%. І чим більше оркестр, тим ще кайфовіше. Тобто ви ще більше і більше збільшуєте собі людей під себе? Звісно, з огромним удовольствием. Оркестр – це мечта любого исполнителя. І я дуже щасливий, що у мене є можливість работать с оркестром. Это очень круто. А как вы здійснили свою мрію? Взяли себе такий оркестр? Вы знаете, всегда нам задают такие вопросы всем членам нашего коллектива. Ответ всегда одинаковый. Мне позвонил Леша Харольский. И пригласил меня. Да. У нас музыкальный директор, он очень, ну, скажем, старый музыкант в Харькове. Он знает всех, поэтому он всех приглашает. Знает, кто как работает. А он мне может позвонить? А мне кажется, он занят. Ну, я буду ждати. Як така красива і така яскрава жінка може тримати і виділятися на фоні цілого такого великого колективу? Ну, не знаю, наверное, нужен стержень. А він у вас є? Ну, видно, що є. А в чому взагалі секрет? Ну, не знаю, просто как-то... Наверное, нужно правильно вливаться в коллектив, дружить и общаться нормально со всеми. А як ви взагалі любите, можете нормально відноситися до будь-якої музикальної композиції? Вас ніколи не змушували щось виконувати те, що вам не подобалось? Ну, у нас ніхто не заставляє петь что-либо, но предлагают какие-то композиции, которые изначально возможны, кажется, что не подходят под голос, но наша задача, собственно, подстроиться так, чтобы эта композиция зазвучала по-другому и нашими голосами, поэтому мы идем на все аферы и на какие-то предложения, которые к нам поступают, и поэтому, ну, как-то нет проблем с этим. На превеликий жаль, наша зустріч і концерт добігає кінця, але моєї душі точно доторкнулися, енергетика просто неймовірна і хочеться слухати ще. Тож бажаю вам також насолоджуватися і надихатися музикою, а ми побачимося наступного тижня на крутій і яскравій події. До зустрічі!